Вітаю! Ми ліцеїстки політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Сьогодні ми представляємо вам наш анімаційний мультфільм «Втрачене дитинство». Цим проєктом ми хочемо висвітлити всю трагедію війни і людей, які від неї потерпають, а деякі з них були змушені пережити всі жахіття війни вдруге. Діти зі Сходу України, які у 2014 році вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, зараз здебільшого вже дорослі молоді люди. І багато з них пішли на захист рідної країни з початку повномасштабної агресії з боку Росії. Щодня вони віддають свій час, комфорт, здоров'я та життя заради нашого з вами сьогодення і майбутнього, заради України. Цим проєктом ми хочемо виразити співчуття і повагу до всіх захисників та захисниць, що віддали своє життя на цій війні. А зараз перейдемо безпосередньо до мультфільму. Передусім хочемо зазначити інструменти, за допомогою яких він створювався. Ми використали полотно хромакей, це зелене полотно, на яке при монтажі накладається задній фон. Рукавички з того ж матеріалу, штатив, камери телефону, а також софтбокси. В нашому випадку це дві професійні освітлювальні лампи. Отже, поговоримо детальніше про етапи створення анімаційного мультфільму. Першим кроком було виготовлення героїв та декорацій. Це зайняло не дуже багато часу, оскільки деякі деталі вже були в готовому вигляді. Наступним кроком було виставлення вищезгаданого полотна, штативу та інших інструментів, а також підбір вдалого фону для кожної сцени майбутнього мультфільму. Далі ж відбувався процес фільмування. Тут у нашої команди виникли певні труднощі, оскільки якісне освітлення і підтримка заряду телефону потребує електроенергії, що дещо ускладнило процес фільмування через стабілізаційні відключення по всій країні. Але це нас не зупинило, і ми продовжили працювати далі. Наступним етапом був монтаж раніше відзнятих сцен. Згодом ми озвучили мультфільм та внесли останні правки. Для монтажу ми використовували програму Adobe After Effects. Для зйомки самого відео ми використали застосунок для смартфону Stop Motion Studio. Для запису та обробки звуку Adobe Audition. Це була наша перша робота у сфері фільмування та монтажу мультиплікаційної роботи. Нам справді сподобалось працювати над цим проєктом. В майбутньому ми сподіваємося і надалі продовжувати роботу, вдосконалюватися та розвиватися в даній сфері. Дякуємо за увагу! Січень 2014 року. Двійнята Остап та Соломія обмінюються подарунками, які напередодні приніс для них Санта. Життя радісне та безтурботне, як і має бути в дитинстві. Вони ще не зовсім розуміють, чому батьки міцніше притискають їх до себе, переглядаючи новини. Вони все ще сподіваються на новорічне диво, котре, на жаль, так і не сталося. Перші заворушення в області налякали всіх і геть не давали надії на світле майбутнє. Червень 2014 року. День обіцяв бути чудовим, це ж перші дні літа. Невже його можна чимось зіпсувати? Виявляється, можна. Наприклад, вибухом. Ці важкі місяці вони пам'ятатимуть все життя. Те, як сиділи в підвалах тижнями без світла й води. Як мама тихо вспівала колискову під звуки вибухів та криків. Грудень 2014 року. Чи спробував виїхати з рідного Луганська, колись мальовничого і гарного міста. Їм все ж таки вдалося вибратися з пекла війни, і вони переїхали до Києва. Новий рік Остап та Соломія вирішили зустріти разом з друзями біля найбільшої ялинки країни. Емоції переповнювали їх, проте вони ще навіть не здогадувались, що це останній Новий рік, який вони святкують разом. Все повторилося знову. Наче в найстрашнішому сні брат з сестрою знову прокинулися від вибухів. Рішення вступити до лав Збройних сил було прийнято ледь не одразу після звуків перших вибухів. О 8 ранку вони вже зібрали свої речі та вирушили до найближчого військкомату. Криваві бої тривали весь період ротації двійнят. Тяжкі перестрілки не стихали ні на день. Кожнісінький міліметр землі коштував життя. І за клаптик рідної Луганщини Соломія віддала своє. Словами не передати горе хлопця, життєву трагедію. Його дитинство вбила Росія. Його молодість вбила Росія. Його сестру, найріднішу у світі людину, вбила Росія. Мамко ж моя, не лай мене.